Доброе утро. Это Укрлайф. Мы начинаем наши прямые эфиры. Гость нашей студии — доктор экономических наук Владислав Зимовец. Владислав, доброе утро. Доброе рано. Ну и масса вопросов накопилась по экономике. Ну и первый, наверное, это отказ приватных частных инвесторов реструктуризировать свой долг по отношению к Украине. И на самом деле, вот я достала табличку, которую составил Международный валютный фонд, и получается, что по сути 36% составляют вот эти долги приватным компаниям. Как вы считаете, насколько опасным или, в принципе, как это может повлиять на, собственно говоря, экономическую ситуацию и на возможность получения дальнейших траншей от Международного валютного фонда? Ну, як ми знаємо, що перед умовою подальшої співпраці з валютним фондом було реструктуризація заборгованості перед приватними кредиторами, не міжнародними фінансовими інститутами, приватними кредиторами. Ну, вони не відмовились. Вони відмовились на тих умовах, які були виставлені на даний час, і переговори ще будуть продовжуватись. Я думаю, так. Тому що вчора і Міжнародний валютний фонд, і Сполучених Штатів, і Міністерство фінансів закликало приватних інвесторів більш серйозно віднестись до цього питання, оскільки справа в тому, що насправді Україна не зможе розрахуватися по цих боргах об'єктивно. Те, що кредитори пропонували виставити замість Міністерства фінансів Національний банк, ну, була така в них пропозиція остання, щоб Національний банк за рахунок валютних резервів платив ці, погашав ці борги. Це є невірно, це суперечить всім можливим нормам. І зокрема, це незалежність Національного банку і та практика світова, яка на сьогоднішній день існує. Тобто центральні банки не відповідають за боргами урядів. Це неприйнятно. З іншого боку, умови, які Україна пропонувала, вони були, можливо, не настільки цікавими для кредиторів, і тут треба подумати, знаходити компроміс, оскільки та сума боргу, яку потрібно погасити приватним кредиторам і міжнародним організаціям в цьому році, вона значно більша, ніж можливості України стосовно їх покриття. Тому що ми маємо на сьогоднішній день і по фінансах державних, певний прогрес є, там профіцит невеличкий, у нас за 4 місяці по звіту державного бюджету, але це є результатом зведеного бюджету. Це, наскільки я рахував, це близько 900 мільйонів доларів, якщо в еквіваленті профіциту. Якщо цей профіцит спрямовувати на погашення наших тільки зовнішніх боргів, тільки державних, нам потрібно буде 25 років. От. Тому справа в тому, стоїть от ці 25 років. Нам потрібно довгострокові, довгі гроші для того, щоб Україна змогла пережити цей трагічний період своєї історії і економічної, і політичної. Зробила важливе заявлення Єрєська. Вона сказала, що, помимо прочого, прозвучала з її уст така фраза, що українці, собственно говоря, не замітять дефолта. І ця фраза, на самом деле, очень взволновала людей. І в соціальних сетях народ стал обсуждати, действительно ли ми ждем дефолта. Як ви вважаєте, нужно ли нам ожидать дефолта і замітять ли в случае такої Дивіться, треба розрізняти, що таке дефолт. Є дефолт суверенний, є дефолт – це дефолт, коли держава відмовляється виконувати свої зобов'язання. Є дефолт приватний. У нас зовнішній борг, взагалі, у нас короткостроковий зовнішній борг на тепер, за моїми оцінками, я не знаю точної статистики, на даний час нема, але це біля 50 мільярдів доларів. Що таке ця цифра означає? Це означає, що протягом наступних 365 днів ми маємо погасити оці суми. Але з них десь близько більше, ніж половина – це приватні комерційні борги, які є насправді великій частині штучними. Це борги перед офшорами, самих перед собою. Тобто це заводяться гроші, і вони потім погашаються. Критичним є борг державний, суверенний, оскільки це є помітно. Якщо держава не виконує свої зобов'язання, це є якщо якесь підприємство не виконало перед якимось зарубіжним партнером своє зобов'язання, це, можливо, ніхто і не помітить, і резко правильно говорить про то. Але якщо не погашає свої зобов'язання держава, не виконує, тоді це є публічно, це є одразу впливає на рейтинги, і одразу рейтингові агенції погіршують кредитний рейтинг України. Це означає, що Україна у такому осяжному майбутньому не зможе залучати кошти на міжнародних ринках по тих схемах, які раніше залучались. Це є розміщення євробондів, облігацій державних на світових ринках. Наскільки це критично для України?
наскільки. Ну, я вам хочу так сказати, в епоху глобалізації, ну от хочемо ми того або ні, фінансової, всі ресурси фінансові основні сконцентровані саме на світових фінансових ринках. Це пов'язано і ухилення від оподаткування, і безпечні зони, збереження капіталів, і наші олігархи, і олігархи, скажімо так, більш поважних країн, всі більшою частиною грошей знаходяться на таких званих ринках євро-доларів, світових фінансових. І тому схема така, що всі користуються послугами цих ринків. Ті гроші там виведені, і всі потім працюються. Якщо хтось випадає з цієї схеми, він, звичайно, втрачає можливості розвитку подальшого. Розумієте, так? І тому от це насправді дуже критично. Це є, ну, це перекреслюється можливості майбутнього. А якщо нема доступу до кредитних ресурсів, звичайно, не проходять і прямі інвестиції. Оскільки прямі інвестиції, вони відіграють роль сигнальну. Вони приходять, а потім вони сподіваються залучати кредити знову-таки на світових фінансових ринках. Це схема діє, і вона діяла завжди. Ну, це і теоретично доведено, що це міфи про те, що приватні інвестиції, вони витягують економіку. Економіку витягують, ну, піднімають і модернізують саме зарубіжні кредити. Так було в Кореї, так було в Тайвані, ну, в тих країнах. Але там були інші геополітичні умови. Там був, скажімо так, там свого часу ці країни отримали надійний захист Сполучених Штатів. Вони мали 100% гарантії від радянського військового вторгнення, і тоді вони мали розвиватися і мали певну довіру інвесторів. Україна сьогодні знаходиться в підвищеному стані. Ми не отримали статуса союзника Сполучених Штатів, і тому ми маємо можливо добиватися цих моментів також. Це є критично важливо для того, щоб іноземні інвестори мали певну впевненість. Можем ожидать какой-то серьезной экономической турбулентности уже этим летом? Или все-таки доживем до понедельника, доживем до осени? Ну, вы знаете, тут справа в том, что насправді сценарій, який зараз розгортається, він був закладений ще в 2012-2013 роках, коли уряд Януковича не запозичував такі колосальні кошти. І саме на 2015 рік прийшлися всі оці виплати відбуваються. І оцей критичний стан, він, ну, скажімо так, своїми силами Україна подолати, мабуть, не зможе. Тому ця реструктуризація, вона має відбутися. Вона має відбутися, і це буде сигнал для приватних також інвесторів, і в тому числі для приватних банків. Банки також мають близько 10 мільярдів короткострокового боргу, з яким також треба щось робити. Якщо у нас золотовалютних резервів є тільки 9,9 мільярда за останньою статистикою, а тільки приватних банківських боргів 10 мільярдів на цей рік, тоді ми повинні розуміти, що треба реструктуризуватися. От. Але коефіцієнт певний досягається, я не знаю, наскільки зараз, от попередня фінансова криза, коли було до 80%, вдавалося рефінансувати борги. Тому з цих 10, можливо, треба буде віддати 2. Але буде віддати треба, оскільки процес вилучення капіталу з України все рівно буде відбуватися. І на макрорівні, от як великі там. Ми ж весь час погашаємо борги. Того року ми погасили тільки кредитів на 2 мільярди доларів, у цього року вже на 4. Це сальдо, нетто, надходження і погашення. Тобто ми вже 6 мільярдів віддали. І ще дивно, як економіка України існує в таких умовах, оскільки такого, ну, це нечувано. То можна казати, що це є певне економічне навіть чудо. Оскільки, ну, це, звичайно, за рахунок того, що дуже зараз скрутно населенню, і ті, ося вся, ну, тягар оцих всіх негараздів і економічне погіршення життя все лягає на населення, і всі разом от витримуємо таку, скажімо так, турбулентність, як кажете, яка на сьогоднішній день. Але очікувати, ну, прогнози якісь негативні давати я не можу, оскільки є певні позитивні моменти. Ну, наприклад, перший позитивний момент – це намітилось особливо по гривні, заспокоїлись вкладники. Вже нема такого відпливу вкладів, який відбувався попередні там півтора року. Вже в квітні був навіть невеликий приріст по депозитах фізичних осіб. В національній валюті. В іноземній валюті цього ще нема. Тут я звинувачую однозначно, це є норма Кубіва,
яка потім продовжена була Гонтаревою, що не віддавати більше 15 тисяч еквіваленту. Це просто відлякує вкладника. Наприклад, ви маєте якихось 5 чи 10 тисяч доларів, які хотіли би покласти на 3 місяці, оскільки вам зараз не потрібні, могли б потім потрібні скористатися. Але ви не можете цього зробити, оскільки вам будуть віддавати потім по 600 доларів в день. І то, якщо будуть віддавати, якщо банк хороший. Тому таку таку пастку самі для себе створив Національний банк. Я розумію, що Кубів це не макроекономіст був, що він запроваджував цю норму, скажімо так, методом проб і помилок, але треба було давно її відмінити, оскільки валютні вклади у нас, ну дивіться, я рахував, за оцей період, з часів повалення Януковича, у нас гривневі вклади забрали кожну шосту гривню, тобто з шести вкладників один депозит забрали, а в валютні один до одного, тобто кожну другу. Тобто нічого норма діє навпаки. Чим більше забороняти, тим більше будуть забирати. Наскільки як суспільство, як домогосподарства реагують на такі заходи. Ага, ви віддаєте нам тільки по 600 доларів, значить ми заберемо все, щоб більше вам ніколи не покладемо. Розумієте? Тобто це є поведінкова економіка, біхевіорізм певний. Тобто вони поводять себе таким чином, що вони на такі контрзаходи свої заходи вживають. От. Але позитив певний намітився, будемо сподіватися, що можливо все-таки з валютним курсом я ніяких прогнозів робити не буду, оскільки діють багато факторів, які ми не можемо передбачити. Це і військовий, і поведінка Росії на переговорах по газу. Невідомо, що буде там здійснюватися і як воно буде відбуватися. Це є окреме питання. А как вам вот новый закон, который подписал, кстати, и Порошенко, что нельзя снимать досрочные депозиты? Вот это очередная ограничительная норма, она вот отчасти, может быть, даже вписывается вот в тот контекст, о котором вы сейчас говорили. Да, там є така норма, що депозити можуть бути або до запитання, тоді буде менший процент, їх можна знімати. Або будуть строкові депозити, їх не можна знімати. Відповідно, норма є. Реакція ринку повинна бути якою? По тих депозитах, які не можна достроково знімати, повинні бути вищі процентні ставки, оскільки ризики зростають. Які наслідки будуть? Будуть зростати вартість ресурсів для банків. Оскільки населення понесе тоді, коли воно буде переконане в тому, що воно покриє всі інфляційні і такі інші ризики. А насправді на сьогоднішній день депозитні ставки, вони є, там свої питання, але у нас такий парадокс зараз, що депозитні ставки нижчі, ніж облікова ставка Національного банку, ви знаєте. Облікова ставка 30%, депозитні десь 20%. Це також нічого не. Але я це питання не аналізував, але думаю, що пов'язано з тим, що в нас залишилось дуже мало банків тих, в які люди можуть покласти кошти, які їм довіряють. І вони, користуючись цим, занижують просто ці депозитні ставки і ставлять їх нижче, ніж темпи інфляції. Бо можна на пальцях перерахувати ті банки, в які зараз ще хтось може внести гроші. Наскільки приватизація, о которой сейчас все говорят, последняя волна приватизации этих государственных предприятий, с вашей точки зрения, может решить вопрос наполнения украинского бюджета? Дивіться, приватизація, там все зрозуміло. Там 17 мільярдів програма приватизації. Висловлено всі підприємства, які є, 300 підприємств. Що таке 17 мільярдів? Це ж той же самий профіцит, який ми маємо на сьогодні за 4 місяці. Це є 900 мільйонів доларів. Як ви думаєте, 900 мільйонів доларів може вирішити питання для України, якщо в нас на сьогоднішній... я вам говорив, що 900 мільйонів доларів, це є, якщо ми стільки будемо заробляти, то ми будемо погашати борги 25 років. Ніяк воно не вирішує, нічого не вирішує. Тобто це є... там багато думок з того приводу. У нас своя позиція. Ми вважаємо, що приватизація, отака от, як це можна назвати, кампанія приватизаційна, чи така швидко, вона не може відбутися, оскільки треба підготовчий процес, підготуватися, треба здійснити нормальну оцінку справедливої вартості. Справедлива вартість тих підприємств і акцій, які на сьогоднішній день будуть виставлятися на приватизацію, набагато вища, ніж ті ціни, які можуть запропонувати потенційні покупці. По-перше, цих покупців нема, оскільки іноземний інвестор сюди не прийде. Тільки хотіла б там спросити, в условиях воєнних дій. Він не прийде і в умовах військових дій, і в умовах того, що ми говорили, і от що Єресько казала, чи буде це погано для України дефолт. І в умовах переддефолтного стану інвестор прямий,
приходить в країни, де умови про дефолтного стану навіть не передбачаються. Тому що оскільки він же ж зацікавлений не тільки увійти в країну, він зацікавлений свого часу і вийти. А от якщо він війде назавжди, можливо, його не влаштовує такий момент. Тому те, що вчора уряд проводив в Сполучених Штатах розмови про те, що ми будемо злучати американських інвесторів до придбання українських активів, це є просто піар певний, оскільки іноземні інвестори керуються іншими мотивами при вкладенні коштів. Тому, а стосовно ціни, ціна дуже занепокоює оці 18 мільярдів. Це, дивіться, тільки у 2012 році 25% акцій Дніпроенерго, ТЕКу, було продано за 130 мільйонів доларів. 25% – це один пакет енергокомпанії тільки однієї. У нас все, там є величезний перелік енергетичних компаній, Центренерго і все інше, все за 900 мільйонів. В тому числі, можливо, там якось планується і більше щось отримати, але можна отримати і стільки ж само мільйонів, продавши 2-3 підприємства, а не 300. Розумієте, тут є питання. От. Ну, то есть получаем фактически, что эти предприятия могут купить свои же украинцы, вот украинские инвесторы. Других, по большому счету, нет. Там была ж Верховна Рада, и на Верховній Раді це питання обговорилось, коли там питання було, скільки я пам'ятаю, зміни до закону про перелік підприємств, які не підлягають приватизації. На це питання там брали участь депутати, і такі думки, я також з ними погоділяю, що у нас, по-перше, механізми адресної приватизації, вони не усунуті. Тобто є можливості продати своїм. Ну, так само, як робив Янукович, коли продавав «Укртелеком», так само і зараз зберігається така можливість. Це є величезні ризики. А за умови того, що нема ніяких покупців солідних, які будуть сюди входити на сьогоднішній момент, тоді, відповідно, ця приватизація завершиться, знову ж таки, призведе до подальшого погіршення в Україні стосовно навіть це розподілу між багатими і бідними. Тобто у нас з'явиться ще більше багатих. А якщо з'являється більше багатих, то відповідно повинно з'явитися і більше бідних, оскільки економіка – це збалансована система, є поняття ринкової рівноваги. Якщо хтось збагатився, повинен хтось збідніти. Хто збідніє? Збідніють люди, які не мають доступу до можливості приватизації, брати участь у цьому, і всі ці інші речі. Це повинні ми розуміти, і ми повинні, хто такі ми? Суспільство має, як так думаю, має не погоджуватись і вчиняти спротив такій приватизації, оскільки така приватизація, вона зараз не на часі. І в умовах військових дій взагалі приватизацію проводити навіть не з етичної точки зору неправильно. На Западі дуже часто говорять о том, що Україна провалила економічні реформи, що на Западі недовольні, м'яко говоря, тим, що відбувається в економіці. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день в состоянии ли правительство Яценюка каким-то образом змінити эту ситуацию? То есть оно контролирует, с вашей точки зрения, ситуацию в экономике? Или это уже процессы, идущие независимо от них? Или они все-таки в состоянии внести какие-то радикальные изменения и все-таки что-то изменить в ближайшее время? Ну, дивіться, якщо брати по кількості голосів коаліції, то дійсно можуть. От. Але якщо брати якість коаліційної угоди, вона написана, скажімо так, дуже стислі терміни, і ця коаліційна угода, якщо її почитати, вона містить неспівставні по обсягах на важливі питання, є маленькі такі абзаці, а на якісь такі другорядні по 15 сторінок. Тому відповідним чином можливо зробити, але треба знову зібрати коаліцію, переглянути коаліційну угоду, доопрацювати її, подивитися, що там є багато дурниць, які були не продумані, ніхто не розбирався, не було в часу, скажімо так, це. І на основі цієї коаліційної угоди можна діяти. У нас парламентсько-президентська республіка. Президент не має ніякого відношення до реформ. Він нічого ніяк не вирішує. Вирішує тільки парламент і уряд, який діє відповідно коаліційної угоди. Президент, він функції у нього інші, він не має відношення ні до чого, ні до виконавчої влади, хоча за ним зберігається там призначення губернаторів, це архаїчна норма, яка має бути скасована, оскільки в демократичному суспільстві такого не може бути. От. А такі всі інші речі, все за урядом. Тому ви питаєте, чи може Яценюк? Яценюк це представляє одну з партій, так? Не всі партії. В коаліцію входить партії не одна, а п'ять.
так, і вони можуть між собою от переглянути коаліційну угоду, зробити її такою, вже враховуючи ті помилки, які були допущені протягом цих півріччя, ну, часу коаліційної угоди. Тоді коаліційна угода приймалася, і під неї програма уряду, пам'ятаєте, як приймалась програма уряду? Програма уряду була ніяка, а потім написали, вимагала коаліція, що доповнення, а невід'ємною частиною програми уряду є коаліційна угода. Тобто це є, ну, такі от речі, вони повинні прийматися заздалегідь і продумано. Тобто треба працювати над цим питанням. А ви от просматривали, що в коаліційному соглашенні вам кажеться, от, м'яко говоря, неправильно і чого не хватає? Ні, ну це окремо повинна бути розмова. Там, то есть, це большой розговор, да, на самом деле. Там дивіться, ну, саме головне, що правильно, нема визначеності, яку ми будуємо економіку, яка економічна модель у нас буде. Ліберальна модель, це завзірець ми беремо країни ліберальні, це з Канада, Сполучені Штати, Австралія, чи це Велика Британія, можливо, чи це є континентальна модель, соціально орієнтована, яка притаманна європейських країнах. Це зовсім різні економіки, зовсім різні. І по структурі фінансового сектора, і по бюджету витрати. Сполучені Штати набагато менше навантаження, ну, перерозподіл коштів через бюджет, ніж в європейських країнах. У нас виходить на сьогоднішній день, що ми нібито декларуємо ліберальну, але по витратах у нас економіка соціально орієнтована. Тобто оцеї моделі нема. Тому треба визначитися з моделлю. Скажімо так, на чиїй ми стороні? На стороні суспільства соціально орієнтована, чи на стороні великого бізнесу? Це все ж таки ліберальна економіка. І будемо тоді далі йти. Оцього нема. І такого розуміння. Ну, можливо, з цього треба починати. Є взагалі, дивіться, у Сполучених Штатах є дві, да, партії. Це є республіканці більш ліберальні і демократи, більш соціально орієнтовані. От вони між собою. От би було б добре, якби у нас також суспільство було структуровано на такі дві частини. Більше партії бізнесу і партії соціально орієнтовані. Тоді би ми мали б певну модель. Модель могла б бути компромісною якоюсь і такою іншою. Такого нема. Я в коаліції, до речі, от, особливих відмінностей, ну, скажімо так, з цього напрямку моделі не бачу між партіями, які туди входять. У нас просто є партії коаліції, а є проросійський опозиційний блок, який проти просто України. Він не проти, наприклад, ну, якихось соціальних чи таких. І він, йому все добре, що погано в Україні. Тобто, і от відповідна така ідеологія. Ну, от несколько місяців назад у мене був в гостях Олександр Пасхавер, і він сказав, що от не волнуйтесь, дефолту не буде, Запад дасть Україні стільки грошей, скільки потрібно, ну, як мінімум для того, щоб от держатися на плаву. А вот совершенно недавно он был у меня в гостях. Я говорю, вы могли бы повторить эту фразу? Он сказал, ну вот сегодня уже нет. Вот вам адресую этот вопрос. Даст ли Запад Украине столько денег, чтобы Украине не было дефолта, чтобы Украина могла остаться на плаву, и чтобы при желании правительства, ну и в принципе Украина в целом, могла оттолкнуться от чего-то и все-таки начать карабкаться вот в экономическом там, отношении вверх? Ну, потому что... Ну, сейчас все непросто. Такі ознаки того, що він говорив, є. Ну, помітно. Бачачи, що приватні кредитори зайняли позицію, ну, таку, скажімо, жорстку. Тобто вони не хочуть на таких умовах реструктуризувати і добиваються собі сприятливіших умов. Почалися нові гарантії. Дав гарантії уряд Сполучених Штатів, дала гарантії Японія. Після засідання, ну, я думаю, на G7 було обговорювалося питання і було вирішено, скажімо так, такі маленькі кроки здійснювати напрямку до того, щоб якось зближувати позиції. Уряди дають гарантії. Тобто, ну, що це означає? Це означає, що ці проблеми, які існують у приватних інвесторів, перекладаються на голову платників податків Сполучених Штатів, Японії і інших. От таким чином. Вони також не можуть давати величезні кошти, але певні сигнальні речі. Ну, що таке мільярд доларів для Японії? Ну, це я не буду навіть говорити, тому що це, да. І відповідно, Сполучені Штати дали ще другу гарантію, зараз нам ми одну вже взяли на мільярд доларів, зараз воно відкриває другу, і тоді, відповідно, ми маємо говорити про те, що певні сигнали йдуть. Тобто, дефолт може навіть і не бути, тому що якщо під гарантії будуть взяти певні кредити, Україна може за рахунок резервів частину сплатити, ну, може бути несприятлива ситуація з валютним тоді курсом, тоді буде не виконана програма МФС на кінець року, оскільки у нас борг знову буде зашкалювати, оскільки і так він у нас вже 1,5 трильйона гривень майже досягає ВВП, при тому, що 70% повинен бути. Тобто ми вже зараз не виконуємо програму МВФ
по рівню боргової залежності. Ну, зокрема, з відомих причин, оскільки в нас оці валютні кредити, вони знецінилися і дооцінилися в зв'язку з девальвацією. От. Тому очікувати, що дадуть гроші, можна, але я думаю, так можна сказати, що дадуть частково. От. А частково будуть все-таки тиснути на те, щоб Україна самостійно вирішила ці проблеми, і проблеми ці вирішити можна. Проблеми ці вирішити можна, оскільки, я думаю, що не один бюджет України ще знаходиться в офшорних зонах у наших же депутатів, які там їх зберігають ці гроші, розумієте? Ну як же їх пригласити та завести сюди гроші? Ну що ж робити? Ну, зокрема, питання репатріація капіталів, то воно повинно якось відбуватися. Це дуже політичні чинники. Я думаю, що нам не слід очікувати такого масованого повернення капіталів, які, до речі, втекли переважно у 2014 році. Все, що можна було виведено, в тому числі, я думаю, не тільки, якби ми там не були за коаліцією, я думаю, що частина депутатів коаліції також не безгрішна в цьому плані, що вони, побоюючись, що тут буде втрата вкладеного капіталу, також собі забезпечили певні гарантії. І зараз ці кошти перебувають за межами України. От. Вирішувати проблему можна, але треба певна політична воля. У нас з офшорними, це проблема всіх країн, але я думаю, що інформація про те, хто і скільки грошей має в офшорних зонах, на яких рахунках, СБУ має. От. Потрібно певні рішення приймати. Але це є, знаєте, оскільки СБУ призначена взагалі-то ким. От, тому тут є такі певні проблеми. В цьому такому от підприємстві цих питань воно буде розвиватися. Все-таки хочуть, щоб ми також якийсь внесок, лепту такого вносили в погашення цих кредитів. Щоб все-таки щось із офшорів-то принесли? Та, звичайно. І 100 мільярдів на руках населення є. Ну, це ж взагалі ресурс, якого вистачило б, якщо у нас 7,5 мільярдів доларів приблизно державних тільки боргів. Ну, це не дуже багато, просто у держави зовсім нема коштів. Нема за рахунок 7,5 мільярдів доларів, це 150 чи скільки мільярдів гривень. Це всі витрати наші на Східний фронт, там, приблизно за рік. От, це величезна сума. Ну вот многие же говорят о том, вот средний класс, мелкие, средние предприниматели, они говорят, ну почему же не отпустить, вот не пустить свободное плавание, все, вот там, условно говоря, дать возможность банкам кредитовать и снимать деньги, и свободные там операции с валютой, почему нельзя это сделать? То есть это проблема, почему государство, оно что, не понимает, что если оно отпустит ситуацию, то тогда вот эти 100 миллиардов, о которых вы говорите, тогда есть больше шансов, что они как-то появятся где-то в экономике. Ну що це? Кому це непонятно? Вот? Ну, дивіться, валютний фонд нібито не рекомендував Національному банку послаблювати валютні обмеження, які на сьогоднішній день встановлені. Це по валютних кредитах, продажу валюти і такі інші речі. Тобто валютного ринку нема, оскільки там обмеження на продаж. Я не знаю, там нібито скасовується військовий збір на продаж валюти. Це взагалі була така дурниця, яка залишиться як мінус в цій діяльності цього уряду. А насправді до того моменту, поки що таке оцей 15 тисяч кубів обмеження? Це є дефолт. Тобто держава замість банків оголосила дефолт. Тобто ми не можемо виконувати зобов'язання, а банки, як кажуть, раді старатись. Так, вони, а от ми не вам не віддамо, бо в нас сказав уряд не віддавати, розумієте? А це ж ключовий момент. Тобто капітал може рухатись тепер тільки в одну сторону, в банки. З банків він повертатись не може. Це є чорна діра. В такі ігри суспільство не грає і ніколи грати не буде. Особливо научене нашим довгим опитом. Ніхто не буде нічого вкладати. Тому, відповідно, скажімо так, є можливість стабілізувати і відновити довіру. Але для цього не робиться. Це окрема розмова про банківську систему. Там і по фонду гарантування є вже питання. Там зараз почалася оця, знаєте, це подрібнення вкладів. Ну, це що питання зараз на слуху. Тобто люди для того, щоб зберегти свої заощадження, розділяли між родичами, щоб не пропали гроші. Вони ж не винні в тому, що в них там курс зріс, вони клали там 10 тисяч доларів, а це стало вже більше, ніж 200 тисяч гривень. Вони в цьому не винні, винний в цьому хтось інший. Тому, відповідно, чого їм тепер не повертати кошти? Така економія, вона ще більше підсилює недовіру.
ну, просто у суспільства буде така думка, а що буде далі, які далі можуть бути заходи для того, щоб за рахунок нас, далі оця неефективна система продовжувала існувати. Ну, а стосовно того, чи може Яценюк оці реформи, ну, скажімо так, дійсно зробити, я вам хочу сказати, що є величезний опір на місцях, і на місцях ніхто не поміняний. Усі ці сепаратісти, тітушки, усі всі, хто організовував всі ці речі, вони всі є. І відповідним чином вони чекають свого моменту. Це є сили реакції, реваншисти, от, які, скажімо так, ну, їм, вони навіть не що ненавидять Україну, їм все рівно. Тобто їм от все рівно, хто буде. У них це такий тип політиків, яка тобі різниця, що Порошенко, що Путін. От. Головне, щоб була, значить, своя годівниця там, щоб сидіти і все все інше. Розумієте? От, от такі проблеми. Тобто є певний опір. От подивимося експерименти в Одесі, як вони, що з цього вийде. Ви вірите в Саакашвілі в Одесі? Ні, я погано обізнаний взагалі з його програмою, тому я не можу сказати. Ну і останній вопрос, буквально, дуже коротко. Ну, да і вопрос-то простой. Ну, що там в Росії з економікою-то? Как они там? Помните, мы все время сидели и ждали, вот она падает, падает, и вот она вот должна уже снова упасть и совершенно... Россия, дивіться, у них оцей рік, який вони зділили вторгнення, війну, вони втратили приблизно третину валютних резервів, третину. Економіка у них нафтова, тому з такого, ну, енергоекспортуюча, тому вони міцно ще тримаються. Навіть знецінення рубля до долара – це не користь було. І ми ж вами колись про це говорили, що їм це добре. Це погано звичайному росіянину, який менше може купити товарів. Але це добре Путіну, оскільки він всі гроші має в іноземній валюті, вони в нього за кордоном, і бюджет наповнюється шаленими темпами, оскільки за один рубль, за один долар він отримує більше рублів. Розумієте, це таке питання суперечності між керівництвом і населенням. Але якщо такими темпами буде продовжуватись, то резервів у Росії вистачить на 2 роки ще. Тобто у них в резервах валютних от третина за рік, то за 2 роки всі. Ну, і, ну, навіть всіх не потрібно, коли залишиться приблизно процентів 20 від тих, що було, почнеться паніка. Тому, я думаю, десь ще рік, півтора залишається. Якщо Росія не змінить свої, скажімо так, ну, не припинить агресію, понесе відповідальність, вона понесла певну економічну відповідальність. Потім повинна наступити політична відповідальність. Керівництво Росії повинно понести таку політичну відповідальність, тобто, відповідно, якщо воно має підтримку населення якусь всередині країни, то, можливо, якісь санкції, бойкот, ну, і по Криму, я думаю, не буде питання того, ще вирішуватись, тому все це залишиться на майбутнє. І, але спротив буде зростати разом із погіршенням економічної ситуації. Я думаю, що це, можливо, півтора роки, от так, ще буде витримання. Спасибо вам огромное. Это был Владислав Зимовец, доктор экономических наук. А вы оставайтесь с нами и будем говорить дальше о ситуации в Крыму. Спасибо, это был Укрлайф ТВ.